Oh,
Boże, im to i mi
Благослови,
Ojca, a uczomu molitwy i modlenia zła, błahodetnia. Wyskazujcie si prochania do Gospoda i myśl Boży, co perewyższy Święty Duch, nechaj zbedrze serca wasi i rozumienia wasi w Chrystusie. A na ostatku, braty moi, se, co istne, co czesne, co prawdziwe, co bezczyste, co lube, co dobrochwalne, koło jaka czystota, koło jaka pochwała, czy chce rozumite, co hojna wczyły się i przyjmiali go czuły i widzi w mnie te twoje i Bóg miru bude z Ідея Єрусалим, взяли пальму на дівля і вийшли.
Коли вибігли
На
наше даме Божие ты уже корил, и предвиди сложи небо и страшна, Господу, Господу, не призависти своему данию всем ты, Господи, не снижен Богу, и будет закон Бога, дома, чем и на дня, вызвали нашу мысль, наши таинки, но все в свете, ведь Божести слухне, ведь мы вам и страшна, та ночи нас ценовали, жита и здоровье, а мы не дарим. Дай нам, Боже, да ми дари, напомни наши сердца, да ми любим, и ти завист, на ти нам любит, и любовь, да ми будеш милост, да ми слухай, да ми Thank you.
Thank you.
Thank you.
9:13:45 Кумово, 14:00
35. I po imieniu odejdę 435 i Chrystus. Natomiast obawienie się znajdzie, tego szuku robię pisem, podobnie z Chrystus, będę poświadczał te paskie dla tych, jaki jest na uliczni tutaj z sela. Tobto, żeby w siłę odebrazę, będę budemu pogodynę robię. Oczy obawienie się znajdzie dla tych, jaki jest sądy sowizna, piastki, piórki i inni tu okoliczni najbliższy sela, i tu budemu wymyślić paski. Pogodyni 17 dni będę zaproszony z górową spolici Rynok, Armii Krajowej, Izbarska, Polska, Tyńska, Zwycięstwa, Nowa Polna i Myśliwskiego. Pogodyni 17 dni. Obie 17 dni chcę będę przeleć na naszą misę. Jak chcę będę wyglądać to? Czy ja to tylko szukuję prenesy paski? Ktoś jeden z was zaleczają się, czy to jest Chrystus tam na misce, czy to w Górowie, a paski leczajte, widzani, bezpieczni i świeszczeni wyjdzie na oznaczoną godzinę, tak jak mnie podarzył czegoś oświatujący paski. Takoż przyszło do nawidania, chcę jak dla tych drugich, kto ma widwaczy, kto mają potrzebę taką, my gotowi do służenia. Natomiast co do Witwity począł robić. Nasz biskup wskazał, napisał w komunikacie, żeby cele były wykryte. Żeby ci, co mają bażanie, żeby mogli prijdzie i tu znajdzie tegoż i poklonić się Bożą Europą, a tegoż znajdzie potichu w Europie. Tomu nasza cerkwa będzie wyczynana w piątek, by się założenie Bożą Europą буде відгодини, і я тут винесав почергування, отже, хліб буде стояти в притворі церкви перед імператором. При тому, при тім при Божому гробі буде також важні, які ми сьогодні освятимо, і хто має бажання, буде міг собі голоску взяти щоб до себе додому, щоб взяти також щоб догадати, яка пов'язана з тим обрядом посвячення баці. Приміщення, де буде перебувати там в притворі, не може бути також більше усіх. Отже, тоді приходіть так, щоб почергово приходити і не займатися, скажімо, коли ви бачите, що інші чекають в черзі, щоб залишайте це місце і дайте змогу, щоб інші могли прийти також до Божого гробу і поклонитися. І тому я виписав порядок речі також за наше звичання. Отже, від години до години 19 буде можна тут також після заложення гробу в п'ятницю посповідатися. Отже, хто мав бажання, ну тоді приходіть на сповідь. Від години 19 до 20 буде запрошую вуличку Малюшині, Шупена і Новодільського. Від 20 до 21 вулиця 1 Мая, школа Калінградська і Вишинського. І тут до години, о годині 21 ще це позакриємо. Суботу на домі від години 11, від години вже 10 церква буде відкрита, ми поїдемо по святити Пасхи, а церква буде відкрита і запрошую також. Запрошую почергову Плац за Кушові, десь так приблизно до години 12-ї Сікорського і Окрежня, від 11-ї до 10-ї до 12-ї години, так закладаю. Пізніше від години 12-ї до 13-ї вулиця Міцкевича, Словацького, Матеньки, Богдановського, Рея. Від 12-ї до 14-ї запрошую також і дітей, і молодь. Від 14-ї до 15-ї Армії Крайової, Нова Польна. І, дорогі мої, всі ті інформації ви можете прочитати вже те, щоб не продовжувати на сторінці наші парафіальні, так що дивіться і, хто має бажання, запрошую на долучості тих богослуження. Отже, ми не заходимо, що
i posłuchaj głośno ci dają modlitwę na posłuchaczy. Bądźmy jak odpadnie, kiedy się odróż, sława Jezusa Chrystusa. Błogosławienie Gospodnie na was, to odpadnie, człowieku, lubię sam, że nie miło się czas i na wieki wikił. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Чем мою кровью, чтоб
Благослови